чи мав документи на право пілотування, в тому числі дозвіл на керування пасажирським літаком, кому належить даний повітряний транспортний засіб, а також причини падіння. Усе це з'ясовує слідчі головного управління Нацполіції Тернопільщини. 9 грудня близько 17 години в полі поблизу села Золота Слобода Козівського району Тернопільської області відбулося падіння легкого повітряного судна Ан-2. На місці події працювала слідчо-оперативна група та рятувальники. За попередньою інформацією, пілот намагався посадити літак між двома полями, але не розрахував на нерівності та глибокий рів. Ймовірно, він при зниженні зачепив крилом землю і, як результат, літак почало кидати. На момент нещастя в салоні пасажирів не було, а тіло пілота правоохоронці виявили мертвим за 10 метрів від розбитого повітряного транспорту. Оперативники встановлюють, як і чому воно там опинилося, чи вилетіло в результаті удару, чи витягнули люди, намагаючись реанімувати чоловіка. Пілот – житель Миколаївської області, 1980 року народження. За даним фактом, слідчому управлінню ГУНП в Тернопільській області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 281 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил повітряних польотів, що спричинило загибель особи. Тернопільські рятувальники запобігли пожежі на одному із місцевих підприємств. На вулиці Пирогова ввечері 9 грудня люди повідомили про загоряння димоходу котельні. На місце події виїхали 20 рятувальників та 5 одиниць спеціальної техніки. Ніхто з людей не постраждав. Вогнеборці встановили, що в приміщенні котельні стався спалах сажі в димоході без подальшого горіння. Матеріальні збитки та причини інциденту ще встановлюють. Керівника управління Державної архітектурно-будівельної інспекції в області підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець за реєстрацією декларації про завершення збудованого об'єкта захотів отримати $700. При передачі грошей правоохоронці затримали чоловіка, а також його підлеглого – інспектора будівельного нагляду. Обом фігурантам кримінального провадження повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів і відсторонення від займаних посад. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.